Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні ми поговоримо про видатного українця, який народився на Дніпропетровщині. Це Олесь Гончар. І до нашої студії ми запросили людей, які причетні і у творах, яких є постать Олеся Гончара, і взагалі, які займалися науковою працею, науковою діяльністю, і дізнавалися більше про цього видатного українця. Отож, сьогодні в нашій студії Валентина Галацька, науковиця, кандидатка філологічних наук, доцентка, і Наталія Тафі, заслужена артистка України, актриса Національного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Дуже раді, що ви, саме ви сьогодні у нашій студії. І будемо говорити справді про ту постать, якою названі вулиці, так, університет у нашому місті. І справді багато чого можна взяти з його творчості, з його діяльності. Ми сьогодні повинні про нього пам'ятати. І ось в таку річницю 105 років з дня його народження ми будемо говорити саме про нього. Отож, ким він для вас є? От я хотіла зразу спитати у вас, пані Валентина, і пані Наталі. Ви знаєте, Олесь Гончар наскільки запам'ятався Дніпропетровщині, тим, що тут народився в Ломівці, на окраїні робітничі, який, власне, оспівав у романі «Собор» 3 квітня 1918 року. Він весь час цікавився нашим містом, вивчився в університеті на 5-му курсі, на філологічному факультеті. Він весь час підтримував молодих письменників. Він написав такий роман «Застереження. Собор». І, власне, перший у художньому плані, та, мабуть, і публіцистичному, і навіть політичному, вжив поняття «застій» і обробив його в таких от художніх моделях дійсності. Саме цей письменник от для мене завжди був зразком, ну, якщо науковим, те, що ліричного такого епосу, тому що він писав епічні твори, а думав поетично, розказати. Перші, до речі, його твори – це фронтові поезії, написані наприкінці війни, яку він закінчив старшиною мінометної роти в Словаччині, в Угорщині. І саме ці прототипи образів лягли в основу роману «Прапороносці». Першу частину цього роману Олесь Терентійович написав тут, Альпи, живучи на вулиці Клубній, 25, в оселі своєї рідної сестри Олександри Терентіївни, яка все життя берегла пам'ять про братіка, допомагала йому, доводилося її бачити на наукових конференціях, на виступах зі студентами, яка пішла життя в 101 рік 2015 року. І яка зберегла пам'ять про нього, звичайно. А суто такі мої враження молоді, наукові, студентські, коли я Олеся Гончара кілька разів бачила в Києві на виступах, і ніколи не забуду, це січень 90-го року, коли був День Соборності України, і ще він не так був затверджено офіційно, і так навіть переслідувався, скажімо так, бо не було ще незалежної України, в зимовий такий дуже крижаний сніговий вечір Олесь Гончар разом з Дмитром Павличком зі імпровізованої трибуни на Софійському майдані в Києві виступав, де він говорив і про соборність, і про незалежну Україну, і про те, як треба берегти собори душ ваших, і справді його, здається, благополучний, ніби радянський письменник, відзначений преміями, але ті перипетії важкі його життя, коли він боровся своїми творами за духовність, за таку от українську справжню, за душі людей. Варто, звичайно, брати з цього теж приклад, приклад його такої душевної стійкості, приклад його абсолютної письменницької майстерності і людської чесності, вірності і любові до людей. Пані Наталія, ось у вас є уривок, так, ви зможете нам прочитати, я думаю, так, для вас, от що означає ця постать? Постать, ну, звичайно, цікава дуже людина, яка віддала все своє життя Україні і багато разів переслідувалася. І що цікаво, ну, для мене це є питання, може я помиляюся, що коли пішов дисидентський рух в Україні, він стояв на захисті цих письменників і, скажімо так, і Ліна Костенко і так далі. А коли його переслідували, йому прийшлося захищати себе самого. Тобто, самотужки вже. Так, так. І якщо там задивлятися десь в його дитинство, те, чому Гончар, так, а не Біличенко Олександр, тому що
ну, можна так грубо сказати, батько від нього відмовився, коли мама померла, коли йому він маленьким був. Його забрали дідусь і бабуня, так вважається, він виховувався у дядька, який був директором заводу і головою сільради. І він його навчав, але все ж таки бабунь, сине коріння у, там, у селі Суха, так, у Полтавській області, воно все ж таки залишилося для нього назавжди, тому що всі оці традиції українські, якісь поетичні навіть розмови, розкази про дідів, про предків, вони залишилися, пісні, вони всі залишилися для нього назавжди і являлися героями у його творах. Так, він це передавав і написав багато чого, і ми бачимо там і побут, і багато таких його справді спогади з того часу. Будь ласка, пані Наталі, тоді послухаємо, мабуть, уривок. У мене, вибачте, у жодній енциклопедії світу ви не знайдете, вибачте, таку, не знайдете цієї зачепілівки, так, а вона все ж таки є, існує в реальності. І без звички навіть трохи дивно звучить зачепілівка. Хтось тут колись зачепився. І так вийшло навіть в давні времена, сюди приїздили козаки для того, щоб поновити списи. І заїжджали в цю зачепілівку. І, напевне, колись якийсь козак зачепився за молоду дівчину, де розпочав свою династію. Але вибачте, у мене окуляри. Зламалися окуляри у вас, пані Наталі. Це прямий ефір. Насправді, не біда, буває і таке. Ви, до речі, пригощайтеся чаєм. Дякую. І будемо далі спілкуватися. Ну, з приводу уривку, то ви дуже добре впоралися, бо на пам'ять пам'ятаєте. І це дуже добре. Знаєте, справжні артисти, вони такі. Вони можуть вийти з будь-якої ситуації дуже гідно. Повернемось все ж до постаті Олеся Гончара. Так, як молодь зараз сприймає? Чи є, чи будуть заходи, чи вже відбулися у нашому місті, в Україні? Молодь сприймає, ну, і можна сказати так, інтерактивно і по-іншому, але якісь ідеологічні, здається, перестановки робляться. Але ті ж самі романи про пороносців, він вилучений з шкільної програми. Але так, визвольна місія радянської армії, мовляв, але заідеологізований, але ті проблеми духовності, проблеми війни і миру, які сьогодні дуже актуальні, проблеми людської любові, людської вірності. Хто, як не Гончар, міг в образі Брянського, Ясногорського, Черніча це показати. Прекрасні проблеми, і завжди, як в інших творах, наприклад, прекрасна повість от зараз про виховання важких підлітків «Бригантина», є прекрасний художній фільм Юрія Іллєнка. Людмила Єхтименко виконує роль тієї вчительки, яка виховувала важкого підлітка Порфира Кульбабку. Гончар же це ж підмітим ще в 60-ті роки. Або прекрасний фільм «За мить щастя», який називається, «Все перемагає любов». Я прекрасно пам'ятаю 89-й рік, коли була прем'єра тут у Дніпрі фільму. Приїздив режисер Микола Мащенко, приїздив виконавець головної ролі Костянтин Шафаренко. І якраз представляли цей фільм, за який Гончара критикували в 49-му році. Тому що він показав Сашка Діденка, українського, радянського тоді розвідника, який закохався в угорську дівчину. І так вийшло, що дуже приревнував її, як заручений вже коханий, і Сашко Діденко зненацька вистрелив і вбив цього на повали. От іде військовий трибунал, таку гостру тему підняв Гончар, 49-го року новела. Як іде військовий трибунал, і, звичайно, мирний час, мирне населення, Сашка Діденка, хоча за нього заступаються фронтові побратими, присуджують до розстрілу. Дуже. І була на передових шпальтах газети «Радянська Україна» критика Олеся Гончара звучала. Сестра Олександра Терентівна переповідала, що дуже Гончар це переживав, але ну не за себе, а переживав, як же ж могли не зрозуміти. Це ж таки художній рівень, типізація образу. Отак, тобто дуже непрості були долі у Гончарових творів, дуже в інсценізації, у виступах його. І, до речі, один з останніх його творів – це новела «Чорний Яр», присвячена Чорнобилю. А останній виступ, він не встиг його виголосити, він був академіком Академії наук,
в галузі літературознавства, мистецтвознавства, «Чорна діра бездуховності». Він помер 14 липня 95 року, а ця тема запланована була для виголошення на засіданні президії Академії наук України у серпні. Теж, наскільки він не встиг, порушує ці проблеми. І якщо вірити, наскільки він був людяним, незважаючи на свою зайнятість, і як депутата, як він відповідати на листи своїх виборців нинішні би дуже коректно, дуже влучно, точно. Не було такого, щоб не було депутата, не знайшли виборці. Чи був членом Всесвітньої ради миру, чи був Голову спілки письменників України, займав редакторські посади, такого, щоб Гончар був недоступний, до нього не можна було доступитися, навіть якщо приїжджали земляки, молоді письменники, він завжди підтримував і завжди тримав зв'язок із містом, із своїм рідним університетом, із своїми друзями і молодості. Так. Це абсолютно людяна так, риса. Всім допомагав і навіть, ну, пригадується, що коли він приїздив до себе у село, то коли в 5 копійок, да? Це було дуже великі гроші, люди не могли піти в кіно, і він купляв для своїх односельців квитки, і вони ходили в кіно. І, до речі, дуже цікава річ, у нього ж багато премій державних було, 2 сталінські, ленінська і так далі, і так далі. І все ж таки його переслідували, відмовлялися з ним спілкуватися, і навіть завдяки цьому він познайомився зі своєю дружиною в університеті, тому що з ним учні, які з ним навчалися, однокурсники, не спілкувалися якраз за оцю новелу, про яку так. говорила Валентина Леонідівна. А була єдина дівчина, яка сприйняла всю цю ситуацію. Це дівчина стала Валентин. Його дружиною. Так. Ну, тобто, ось так. Ну, це кохання, яке пройшло випробування. Так, так. І от що стосується молоді, можливо, із-за таких тяжких часів, які сьогодні відбуваються в Україні, молодь все ж таки звернеться за своїм бажанням, тобто і почнуть все ж таки читати, на жаль, зараз молодь дуже мало читає, не тому, що вони не цікавляться, а тому, що інтернет займає більше їх увагу, ніж читання, і хоча історія, мені здається, вона піднімається все ж таки в їх розумі. Хто хоче і хто має бажання, звичайно, знайдуть. І є такі, справді, зараз дуже багато молоді, яка цікавиться, яка хоче знати, хоче читати, бачити і розвиватись. Пані Наталі, чи ставляться постановки ось за творами Олеся Гончара, чи вам доводилося брати участь? Ні, мені не доводилося, на жаль, і на сьогоднішній день дуже багато української класики ставиться. І взагалі наша директорка, вона просто заставляє, щоб всі говорили виключно українською мовою, щоб зверталися до літератури, до традицій, до пісень, до байок, до всього, що стосується, особливо на нашого краю, тому що все забути, багато забутого. Але ж захід, звичайно, буде, тому що до квітня ще у нас є час, я думаю, що він відбудеться в нашому театрі. Так, оце ми чекаємо на цей захід, звичайно ж. І в Україні, до речі, здійснена саме у нас в молодіжному театрі, я пам'ятаю, писала рецензії, 2009 року інсценізація роману «Собор» режисером Володимиром Мазуром і актори, які грали головні ролі, Єлька Оксана Войтюк і Геннадій Гардельянов грав роль Миколи Баглая. І це була цікава дуже постановка, там введені образи Яворницького були, Махна. На нашому місцевому матеріалі, от... З розкішним словом Олеся Гончара. Пані Наталі, як ви думаєте, чи будуть ще така можливість, чи вдасться ще розробити? От що потрібно для того, щоб все ж твори Олеся Гончара вже поставилися в театрі? Да, звичайно, на сьогодні. Звичайно, буде, так. Ну, на жаль, якщо ви відверту розмову хочете почути, то, скажімо так, на сьогоднішній день обмежений бюджет. І для того, щоб було полотно, відбулося, потрібні костюми, які нові будуть шитися і так далі. Ну, це вимагає, скажімо, ми повинні відповідати часу, тобто і дійсно костюми повинні відповідати часу, тобто все повинно бути стилізовано. А я сподіваюся, я не сподіваюся, я впевнена, що буде. Просто ще не прийшла хвилина. Я думаю, так, час ще буде, щоденники Гончара, як можна їх озвучити, і акторам, і такі от монологи.
акторські, акторсько-письменницькі, щоб був це такий, от, як приклад вербальної комунікації. Тому що Олесь Гончар 3 томи щоденників писав, починаючи з 44-го року, майже по день своєї смерті, липень 95-го року. Якими зараз цікавляться, так, дуже приїжджають. Цікавляться щоденниками. Саме. У його музей і цікавляться іменно щоденниками. Так. Ну, наостанок, вже хочеться щось таке, таке почути від вас. Так? Як, від людей, яких слово дуже важливо завжди. І це від пані Валентини також, і думаю, вам є що сказати, звернутися до глядачів, так, і від пані Наталі, будь ласка. Хочеться, щоб осягали нашу культуру, літературу, в тому числі через слово Олеся Гончара, пам'ятали про ті духовні істини, а молодь, щоб не тільки інтерактивом займалась, а брала тексти і вербальну комунікацію з допомогою художнього тексту здійснювала, що вчилась говорити, що вчилась насичувати себе синонімами, правильною вимовою, саме нашої української мови, нашої української літератури, культури. І якраз творчість Олеся Гончара є для цього вершинний і такий дуже вдячний приклад. Дуже дякую, пані Валентина. Будь ласка, пані Наталі. Ну, я, мабуть, традиційно хочу сказати про те, що, наприклад, в нашому театрі дуже багато молоді, прекрасних акторів, молодих, середнього, старшого покоління. І я сподіваюся, що цей матеріал до нас прийде, щоб ми його опанували і достойно передали глядачеві. І головне... Так, будемо сподіватися дуже, так, ну і всі над цим працюють. Я так сподіваюся, що в театрі також є і думки з приводу того, як би це зробити найшвидшим часом, тому що насправді постать така особлива, для нас вона дуже важлива, для нашого міста, області, для всієї України. І так будемо сподіватися, що ще побачимо і не одну виставу, яка буде у нашому театрі. Так. Дуже дякую вам, дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Вам дякую. А ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.